Bonsoir, Olena Zelenska. Доброго вечора, Олена Зеленська. Що погодились відповісти на наші питання з Києва, де ви знову проживаєте з вашими дітьми, але не поряд з вашим чоловіком, президентом Зеленським, як кожна друга українська родина від початку війни, ваше життя було переломано цією війною. Які зараз ваші думки, що ви думаєте про цю війну, яка почалася 4 місяці тому? А вже ж хотілося б сказати, що все чудово, що в мене добре справи, але зрозуміло, що це не так, тому що в моїй країні війна. І сказати, що ми шоковані, сказати, що ми в напрузі, це нічого не сказати. Ми живемо в постійному страху перед бомбами, ракетами, які на нас запускають десятками і сотнями кожного дня. Приведу приклад. Майже кожного українця зараз є налаштування в телефоні, яке сповіщає про повітряну тривогу. І коли ти залишаєш телефон і не чіпаєш його якийсь час, потім в тебе всі ці повідомлення залишаються на екрані. І іноді весь екран заповнений цими повідомленнями про тривогу і про її відміну. За день тривог буває мінімум 2-3 в Києві та Київській області, буває 6 і 8. Тобто ми живемо в цьому стані постійно, постійно в стані боротьби, постійно в стані стресу і очікування, на жаль, поганих новин. Але сподіваємося і на хороші новини, тому ми не втрачаємо оптимізму, ми ведемо свою боротьбу. В перший день війни ви звернулися до ваших громадян через соцмережі. Ви сказали, що ви не будете плакати, що ви не будете панікувати, що ви будете спокійними і витриманими, тому що на вас дивляться ваші діти. Це та холоднокровність, та витримка, яка характеризує вас, характеризує вашого чоловіка, президента Зеленського, але також і те, що показує нам сьогодні весь український народ. Ця витримка і холоднокровність. Чи це далі така ситуація? Дякую за вашу оцінку. Так, дійсно, витримка, холоднокровність – це те, що в першу чергу потрібно зараз кожному українцю. Кожній навіть дитині, кожній похилій людині, кожній жінці та чоловікові. І тому ми намагаємося самі триматися, намагаємося давати приклад для того, щоб трималися всі інші. Багато витримки, незважаючи на те, що ви нагадали Всесвітній організації здоров'я 23 травня, ви нагадали, скільки дітей і людей, які зараз опинилися в цій ситуації, що вони не впевнені, що вони зможуть прокинутися завтра, що не буде пролетить ракета над його будинком. Як ви переживаєте це? Як ви спілкуєтесь з вашими дітьми, коли вони вас питають, коли і як закінчиться ця війна? Як ви з ними спілкуєтеся? Спілкуюся максимально чесно, дітям не можна брехати, вони знають всю інформацію про війну, про стан справ, вони дивляться новини, вони з телефоном спілкуються з батьком, який їм розповідає про те, який стан зараз в Україні, з чим ми боремося, з чим ми воюємо. І вже ж у них непроста ситуація, тому що, наприклад, моя донька тільки не закінчила школу. І це складний період для будь-якої людини. Це закінчення дитинства і початок дорослого життя. І уявіть собі, що моя дитина має закінчувати школу і вступати в доросле життя саме у військовий період. Так їй складно, так потрібно дбати про її психологічний стан цієї ситуації. Але ми сподіваємося, що вона так само, як і інші абітурієнти, вступить цього року у наш виш і зможе піти до університету фізично, що ми зможемо поновити навчання дітей не онлайн з нового навчального року, а що вони зможуть піти до аудиторії, до шкільних класів, що все буде безпечно в Україні, що ми дійсно зможемо задихати, нормальним життям зажити. Зважаючи на ті загрози, які є проти вас, проти ваших дітей, вашого чоловіка, незважаючи на ті пропозиції, які були, зокрема, від французької першої леді Брижит Макрон, ви жодного разу не думали покинути Україну? Так і є, це було моє зважене рішення. В мене не було бажання покидати Україну, в мене не було бажання бути далеко від батьківщини, далеко від свого чоловіка. І позаяк, навіть коли ми не бачимося тижнями, все одно я відчуваю, що я поруч, я можу
надсилати йому свою підтримку. І так набагато важче дивитися на те, що відбувається з твоєю країною, з твоїми людьми здалека. Набагато легше емоційно для мене бути саме тут. Тому я там, де я хочу бути, і я там, де я маю бути. Мені здається, від цього спокійніше, я впевненіше себе почуваю. Багато ваших співвітчизників вам кажуть, що вони відчувають почуття провини у тому, що вони вижили, знаючи, що війна вже забрала стільки жертв, зокрема дітей. 261 маленька жертва за останніми цифрами ЮНІСЕФу. І ця цифра, на жаль, не остаточна. Так і є, це правда, дійсно, це відомий синдром, синдром вцілілого, і його відчувають зараз дуже багато людей. А вже ж це неправильно. Коли ти вцілів, ти дав можливість країні жити далі. Тому не можна себе картати за те, що ти вижив, за те, що ти врятував свою дитину, наприклад, вивезши її за кордон. І якщо була можливість, всім казали, влада казала, рятуйтеся, рятуйте своїх дітей, вивозьте, головне – врятуватися. І, на жаль, ви зараз назвали цифру, яка вже не така, про загиблих дітей. Вже більше 300 дітей на стан на вчора загинули в Україні. І ці жахливі цифри, вони дійсно не дають просто спокійно спати. Буквально днями Росія знову обстріляла Харків, вони підняли ракети з території Росії і загинуло 15 людей, серед них одна 8-річна дівчинка, її маму поранено, і я навіть не можу собі уявити, як можна жити після такого, після такої травми, після того, що вбили твою дитину. Тому психологічний стан людей дійсно дуже складний. Хтось має цей синдром вижившого, про який ми тільки що казали, хтось сидить в окупації, не знає, як йому виїхати, хтось бачив вбивство своїх дітей або батьків, хтось бачив руйнацію свого будинку. Ми всі знаходимося в постійній психологічній, по психологічному стресі, і тому саме в ці моменти, в цю кризу я ініціювала створення національної програми психологічної підтримки та психосоціальної підтримки для того, щоб полегшити стан людей зараз і для того, щоб ми мали потім менші ризики посттравматичного стресового розладу серед людей. Тому що ми, на жаль, будемо відчувати наслідки цієї страшної війни ще дуже довго. Від 24 лютого весь світ відкрив реально особистість, темперамент, роль вашого чоловіка Володимира Зеленського. Війна його змінила, а як ви, як вас змінила війна? Я досить часто відповідаю на це запитання, і завжди моя відповідь однакова, тому що це правда. Я завжди кажу, що війна його не змінила, він завжди був сміливою людиною, впертою і такою, що стоїть на своєму до кінця. Тому просто в цих складних умовах якісь його якості розкрилися більшій кількості людей, які до цього їх не бачили. Як змінилася я не можу сказати, можливо, про це краще спитати про мого чоловіка. Я можу сказати тільки те, що я зрозуміла. За ці місяці я зрозуміла те, що мир, на жаль, дуже крихка штука, і що шар цивілізованості, він дуже тонкий, його дуже легко зламати. І людство може буквально за кілька днів відкотитися назад на сторіччя, у середньовіччя з його жахливими вбивствами, тортурами. Тощо. Тому, можливо, я змінилася, я про це буду думати і буду знати наслідки вже, коли закінчиться війна. Війна – це чоловічий світ, але ви хочете нагадати, що є і жіноче обличчя. Українські жінки грають роль і, зокрема, на фронті. Так і є. Дякую, що ви про це говорите. Ми дійсно пишаємося нашими жінками, жінки на всіх фронтах. І навіть у Збройних силах України зараз служить 37 тисяч жінок. Вони і очолюють деякі підрозділи.
Вони лікарі, вони медики, вони волонтери, вони підприємці, які зараз підтримують українську економіку для того, щоб вона могла працювати і надалі. Жінки всюди, ми ними пишаємося, і дійсно я намагаюся через свої соцмережі, через всі свої канали зв'язку постійно розповідати про наших героїчних жінок. Вони тільки кожного дня доводять, що вони у нас найкращі, чудові, і ми ними дуже пишаємося. Ця війна вже триває 4 місяці. Чи світ достатньо мобілізувався на користь України, і чого ви сьогодні очікуєте? Так, ви праві, вже 4 місяці Україна веде свою боротьбу за незалежність і просто за право жити. І ми вдячні всім країнам, які нас підтримують. Ми дійсно щиро вдячні, і кожного дня ми відчуваємо потужну підтримку, потужну симпатію до України. Ми відчуваємо, наскільки нам допомагають з людьми, які мали виїхати за кордон. Більшість країн, в які виїхали українці, дуже їм допомагають. Навіть змінені деякі законодавчі норми для того, щоб українці, які тимчасово перебувають, зокрема в європейських країнах, почувалися спокійно, впевнено, могли працювати, їхні діти могли відвідувати дитячі садочки або школи. Тобто наша вдячність безмежна і величезна. Але завжди є але. Всі ці місяці ми просили, щоб була можливість закрити небо над Україною, для того, щоб ми могли не жахатися бомб, ракет, які постійно літають над нами. На жаль, цього не сталося. На жаль. Тому що ті жертви, про які ми тільки що з вами говорили, їх могло б не бути, якщо б ці кроки були зроблені. Тому Україна зараз воює не тільки за себе, вона воює за цивілізацію, за всі європейські цінності. І, на жаль, якщо ми зараз не зупинимо ворога, Європа зараз воює українськими руками. Але якщо він не зупиниться, то Європі потрібно буде воювати своїми руками. І ці висновки треба зробити, мені здається. Це той меседж, який ви хочете подати сьогодні французам, які вас слухають? Дуже дякую. Ну, по-перше, знову ж таки, я хотіла б подякувати французам. Тому що дійсно, скільки людей прийняла Французька Республіка українських, жінок, дітей, кілька тисяч людей. Це величезна кількість, і ми дійсно вдячні за цю допомогу. Я хочу окремо подякувати пані Брижит Макрон за наш спільний проєкт порятунку онкохворих дітей. Її вчинок, коли вона піднялася на борт літака, який привіз до Франції наших хворих діток і їхніх мам, він дійсно розчулив. Я дуже дякую. Тобто я хочу подякувати всім французам за те, що ви дійсно наші друзі, ви допомагаєте. І хочу наголосити на тому, що не можна звикати до війни. Як ми не можемо звикнути до звуків вибухів, так і ви не маєте звикати до того, що поруч з вами гинуть люди. Не буває чужої війни. І я хочу, щоб ви про це пам'ятали. Я дуже хочу, щоб ви отримували якісну інформацію і могли її відрізняти від брехні. Тому що, на жаль, російська пропаганда, вона дуже потужна. Ця країна десятки років витрачала величезні кошти на те, щоб вбивати в голови не тільки своїх людей, але й людей в інших країнах свою пропаганду, свої наративи брехливі. І тому, якщо вам раптом почне здаватися, що для цієї війни могли б бути якісь причини, будь-які геополітичні, політичні тощо, це означає, що ви в полі зору, в полі роботи російської пропаганди, на жаль. Ну і наостанок хочеться сказати ще добрі слова. Я хочу всім нам побажати, щоб якнайшвидше настав мир, і щоб вся Європа, і не тільки Україна, жили в мирі ще багато-багато років, щоб ми більше ніколи не допустили тих страшних подій, які відбуваються зараз з нами. Дякую.
Дуже дякую, пані Зеленська, за те, що погодились відповісти на наші питання для нашої передачі. Дякую дуже. Дуже вам дякую. Merci beaucoup.